Доброго ранку. Ми розпочинаємо нашу програму з Романівки. Тут вперше на Кіровоградщині провели Кубок України з великого спортингу. Змагання національного рівня у Новомиргородському районі. На базі спортивно-стрілецького клубу «БОС» відбувся Кубок України з великого спортингу. Ось ця сучасна база зі стендами та стрілецькими майданчиками з'явилася на місці села Романівка у квітні цього року, розповідають організатори змагань. 18 квітня 2017 року ми заливали цей фундамент. Тільки сніг зійшов, навіть ще не зійшов. А 21 травня ми вже зустрічали перших гостей, були перші змагання. Самі в це не віримо. Люди, які приїжджають, дивляться на це, також не вірять, що за 2 місяці можна побудувати цей стенд і вже на такому рівні, на всеукраїнському рівні, зустрічати гостей. Професійні заняття спортингом розпочалися з хобі, говорить брат Володимира Олександр Кожухар. Коли ми починали, минулого року ще не було цієї будівлі і починали ще стріляти там ближче до нашого господарства, там на пісках, в кар'єрі. Приїжджало небагато народу, місцевих взагалі дуже мало приїжджало. Приїжджали ті, що знали, що таке спортинг, любили його. От, ну, це, вибачте за слово, зараза, яка забирає на все життя. А на сьогоднішній день, вибачте, тільки з нашого Номерського району, більше, не більше, може, до десятка чоловік, тільки з Номерського району. Президент Української федерації спортингу Віктор Семенел називає Кіровоградську область однією з провідних у розвитку цього виду спорту в Україні. За останній рік в Кіровоградській області построєно 2 нових спортивних об'єкти. Хочу зробити ремарку, що подобні об'єкти 25 років не строїлися в Україні. Потому что на это не было финансирования, и государство в этом не участвовало. Исключительно и только силами энтузиастов, спонсоров, фанатов в хорошем смысле этого дела, появляются подобные объекты. В Кировоградской области за 1 год появилось, если мне не изменяет память, 5 мастеров спорта. В Украине цей вид стрельбы развивается уже 7 років. Речь идет о том, что спортсмены могут упражняться и тренироваться во всех видах стрельбы, с учетом всех видов охотничьего оружия. То есть здесь и гладкоствольное, и нарезное, и все дисциплины спортинга, по сути, имитируют настоящую охоту. Это полеты уток, фазанов, любой летающей дичи, бег зайца, бегущий кабан, стоящие мишени типа лань, олень, лиса. То есть весь спектр возможных видов стрельбы для охотника закрывается одной спортивной дисциплиной. Просто у нее есть несколько упражнений. Вот на сегодняшний день спортингом в мире занимается наибольшее количество людей из всех стреляющих. Ну, для примера можно сказать, что английская федерация спортинга включает в себя 95 тысяч человек, вот, немецкая около 50 тысяч, английская, я уже сказал, французская 60, австралийская 55 и так далее. То есть мы спортинг развиваем всего лишь 7-й год в Украине, а люди за рубежом в развитом мире стреляют его уже десятилетия, я бы сказал, даже больше. Начало спортинга датируется вообще-то 18 веком. Начинался он с Англии. Сейчас эти виды стрельбы стали доступны для наших охотников по одной простой причине: людям дали доступ к оружию, поскольку занятия подобным видом спорта требуют серьезного оружия. Учасниками кубка стали 54 спортсмени. Спочатку відбулося вручення національних ліцензій, далі – посвідчень майстрів спорту України. Присвоїли звання і Олександру Кожухарю. За традицією, учасники змагань розстрілюють кепки новоспечених майстрів спорту. Змагання провели на 2 лініях. Лінія – це 5 номерів стрілкових, на яких стоять по 3 машинки, і лінія ця одна обеспечує дуже різноманітні польоти. На міжнародних соревнованнях, на чемпіонатах світу обычно 8 ліній. Здесь достаточно сложные полеты. Сегодня себя стрелки показали, ну, как опытные уже стрелки. Что радует особенно, кировоградские стрелки еще 2 года назад, некоторые 3 года назад, только начинали. Их пугали совершенно простые примитивные полеты, которые сейчас они даже не обращают внимания, что это такое, насколько сложная мишень. Я вчера смотрел на пристрелки. Ну, я много видел полетов, но то, что я вчера видел на пристрелке, просто радует, потому что люди совершенно не боятся сложных полетов. Найхолоднокровнішим та найвлучнішим у групі А став майстер спорту міжнародного класу Сергій Істомінов із Києва. Серед наших земляків кращий результат у цій категорії у Олександра Кожухаря – 4-те місце.
У групі «Б», де змагались кандидати у майстри спорту України та першорозрядники, переміг Олег Макотзеба з «Новоукраїнки». Третім став його земляк Ярослав Шульга. У групі «С» друге та третє місця посіли ще двоє наших стрільців – Володимир Кожухар та Андрій Босько. І нарешті у командній першості збірна Кіровоградської області за результатами трьох кращих стрільців Олега Макотзеби, Бориса Щепановського та Олександра Кожухаря стала третьою після Києва та Полтавської області. Учасників турніру – як найкраще враження від рівня Кубка України. Враження абсолютно добрі, і я з самого початку, коли цей стенд почав будуватися, я на цьому стенді знаходжуся разом з сином вже третій раз. І ну, сьогодні високий рівень, гарні польоти, настроєні. Ну, рівень, скажімо так, європейський, це точно. У наступному році спортивно-стрілецький клуб «БОС» може прийняти вже чемпіонат України, каже президент федерації. Зараз клуб доказав свою состоятельність і способність проводити соревнования самого високого рівня. Це Кубок України, це головне соревнование сезону по спортингу після чемпіонату України. І на этом стенде, я думаю, мы сможем принимать и чемпионат Украины в следующем году с учетом всех поправок, которые существуют. А господарі хочуть провести у Новомиргородському районі міжнародні змагання. У мене особисто багато знайомих за кордону, чемпіони світу. Христоф Авре, француз, який пообіцяв на слідуючий рік приїхати. Друзі з Білорусі, які виступають збірну Білорусі, обіцяють приїхати. З Естонії, з Латвії. Ну, на слідуючий рік, я думаю, якщо ви приїдете і будете робити репортаж, побачите іноземців в стрільбі, їхню майстерність. Від майстрів спорту до другорозрядниць. Зал факультету фізичного виховання приймав змагання чемпіонату міста з художньої гімнастики. Чемпіонат міста – це завжди приємні змагання для нас, тому що це початок навчального року, хоча якби так змагальний рік продовжується. І здійснюється перегляд спортсменок, як вони готувалися влітку, як вони тренувалися, як вони ускладнили свою програму. У святі грації та краси взяли участь 115 гімнасток з 9 команд. Ці змагання – останній етап підготовки до чемпіонату України у групових вправах. Ми готуємося до складних змагань, це чемпіонат України в групових вправах. І саме на змаганнях чемпіонату міста буде здійснений відбір команди за всіми розрядами. Тому що вперше проводиться такий чемпіонат України, де будуть, починаючи з юнацького розряду гімнастики представлені, і закінчуючи майстрами спорту. На змаганнях у столиці виступатимуть і лідери збірної області, і юні спортсменки. Зараз готуємося до чемпіонату України, який буде проходити в Києві. У нас новий состав, у нас три дівчатки нових, тому ми відрабатуємо. Звісно, у нас ще нова програма. Ми все тщательно відрабатуємо, щоб було все синхронно, елементи, броски, щоб ми все словили, у нас все вийшло. І, звісно, ми сподіваємося на достойне виступлення і попасти в фінал. В октябрі ми будемо їхати на чемпіонат України. Там ми будемо виступати по програмі кандидата в майстра спорту. Програма складна, але ми будемо старатися достойно захистити нашу область. На чемпіонаті країни гімнастки продемонструють нову програму, розповідає Ольга Шевченко. Змінена програма в групових вправах, юніорська програма. Майстри спорту продовжується, олімпійський цикл в них вже чітко визначено. А серед молодих дівчаток, то там трошки змінилась програма саме в групових вправах. Ну, по-перше, це складний вид, тому що він передбачає згрупованість, синхронність, виразність. І треба майже дихати однаково, тому що, ну, сподіваємося, що наші дівчатка впораються з цією програмою і на чемпіонаті України покажуть достойний результат. Найкраща репетиція перед чемпіонатом України вдалася Анастасії Волошиній, яка перемогла у змаганнях за програмою майстрів спорту України. Друге та третє місця тут посіли Юлія Левицька та Анастасія Почеваліна. У змаганнях кандидатів у майстри спорту та першорозрядниць перемогли вихованки третьої спортшколи Єлизавета Савенкова та Єлизавета Азза. Ще одна Ліза Абдулаєва стала кращою у змаганнях за програмою другого розряду. Кращі автогонщики країни у Світловодському районі. На новій трасі біля райцентру готуються провести одразу два фінальні етапи чемпіонату України – з кантрі-кросу та ралі-кросу. Минулого тижня до нас приїжджав перший віце-президент Олександр Фельдман Федерації автомобільного спорту, який запропонував, проінспектувавши трасу, запропонував нам провести тут чемпіонат, два чемпіонати України з автокросу і кантрі-кросу.
Тому зараз ідуть роботи по розчистці траси, по поліпшенню її, щоб підготувати до таких серйозних змагань. У зв'язку з проханням Федерації автоспорту України змагання біля Світловодська проведуть у середині жовтня. На сьогоднішній день значним досягненням переговорів з Федерацією автомобільного спорту України є домовленість про перенесення фіналу чемпіонату України з автораллі і кантрі-кросу з Дніпра на Світловодщину. Згідно календарного плану ці змагання повинні проводитися 14 та 15 жовтня, тому переносяться з 1 жовтня на 14-15 жовтня. Учасниками автоперегонів стануть гонщики з усіх регіонів України, говорить Володимир Пахілов. Кількість учасників очікується десь приблизно 10 класів, це 10 категорій різноманітних. Ну, від легкових машин, баги і квадроцикли. У зв'язку зі змаганнями у класі ралі-крос сьогодні ведуться роботи з розширення траси. Сьогодні задіяний грейдер, він розширяє цю трасу, тобто підводить її під ті стандарти, які повинні бути на таких рівнях змагань. За тиждень до початку чемпіонатів траса буде повністю відповідати усім вимогам проведення змагань національного рівня. Траса буде готова за тиждень, її будуть приймати, видавати паспорт, тому, я думаю, ми справимося, все буде гарно. Попередні заїзди відбудуться у суботу, 14 жовтня, фінальні – у неділю, 15 жовтня.